Протягом усього свого свідомого життя я мріяла стати саме лікарем-хірургом. Вступивши до медичного університету і відвідавши клінічні кафедри, я довго вагалася і неодноразово мала якісь інші думки і хотіла змінити напрямок і спеціальність. Однак пройшов час, і для вдосконалення своїх медичних навичків я влаштувалася медичною сестрою до хірургічного відділення першої міської клінічної лікарні міста Одеса, яка і на сьогодні продовжує надавати ургентну допомогу. Саме там я пізнала справжню хірургію і прийняла для себе рішення остаточно пов'язати свою долю саме з цією справою. На сьогодні я пройшла великий шлях і до своєї мрії насамперед, і сьогодні я займаюся, на мою думку, однією з найцікавіших галузей хірургії, саме судинною хірургією. Хірургія судин, вона дуже тривала і кропітка, у ній немає права на помилку. Виконуючи реконструктивні втручання нашим пацієнтам саме з судинною патологією і саме насамперед на судинах нижніх кінцівок, ми, я так думаю, даємо шанс нашим пацієнтам жити і рухатися без болю. Наразі я можу виконувати оперативне втручання, наразі це ж судинні пацієнти, це включає в себе не тільки артеріальну патологію, а й варикозну хворобу нижніх кінцівок. Це більш такі простіші операції, ніж на артеріях, тому такі операції вже можу виконувати і виконую самостійно під наглядом своїх вчителів. А що стосується артерії, то можу виконувати якісь певні етапи операції і продовжую навчатися. Що стосується варикозної хвороби, то це не такі тривалі операції. Це година, півтори години. Що стосується артеріальної патології, то це мінімум 2 години, а далі операція може тривати і 5, і 6, і 7 годин. Це по-різному. У медицині також треба розвиватися, дуже багато часу треба на це покладати і багато зусиль, якщо ти хочеш дійсно стати гарним і фахівцем, який буде професіоналом у своїй справі, то цьому треба приділяти дуже багато часу. Це потрібно розуміти перед тим, як ти будеш планувати вступати до медичного університету. Тому що якщо це робота з людьми, і якщо ти не будеш полюбляти людей, і якщо ти не будеш мати на меті допомогти їм, то тебе це буде тільки роздражати. Тому треба це розуміти, це треба ставити перед собою цілі і чітко йти до них. Як каже прислів'я, таке одне із самих популярних наразі, що обери собі професію один раз, і тобі не доведеться працювати жодного дня у своєму житті.